Була по гривні за кілограм, сьогодні не менше 3-4 гривень. Ціни на капусту навіть попри розпал сезону перевищують весняний рівень. Фахівці пояснюють, влітку після сильних дощів, яким передувала посуха, капуста стала тріскати. Тому й врожай круглокачаної практично в усіх регіонах небагатий. Бачите, капуста в цьому році не вродила. Не було дощів, а вона любить, оця така дощова рослина, що любить дощі. Ну і ціни вищі, звичайно, кожного року. Але що ж, будемо купляти по такій ціні, по якій буде продавати. Тому що капуста небагато, треба докупляти. Не врожай. Не врожай, не вродила. Немає в цьому році капусти. Це дійсно, що фермери, хто займався спеціально капустою, ці, можливо, мають врожай. А так саме дуже поганенько вродила. Може бути, я теж думаю. Що подорожче. Тільки капуста чи ще щось можливо? Як ну, я думаю, що овочі всі подорожчають. Подорожчий, обов'язково, вона вже дорога, а ще буде дорожче. Сьогодні ціни на капусту перевищують минулорічні як мінімум удвічі. При цьому попит на продукцію цієї осені набагато вищий, ніж в минулому сезоні. До початку зими, кажуть експерти, будуть дорожчати інші овочі, зокрема морква, цибуля та буряк. Варто очікувати зростання цін на м'ясо, хліб та молочні вироби.